Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий, і раптом протрюхикав на коні дідусь мороз, і загубив підкову та не просту, а золоту таким на місяць схожим серпиком лежала, аж розгубились в небі літаки, кричали: Мама, і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй Світи, тут на вікні. Щоб все мені збулося, зійшлися, роз'явили роти, сімсот роззяв стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий Вони стояли вперто день при дні, зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода. Вже так і будь віддам підкову діду. Оце і все, а сніг звичайним став. Легкий і рівний пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати.